І так серед жителів міста Умані постійно точаться суперечки про те, ким вони є – уманцями чи уманчанами. Ну, як будемо говорити так, якщо в мові є слово, значить воно для чогось треба. Але насправді, ким ми є і як відбулася ось ця зміна, перехід від уманців до уманчан, про це трішечки поговоримо. Ну, передусім, потрібно усвідомлювати те, що назва жителів міста утворюється від з того часу, бере початки, відколи утворилося місто. Тобто, якщо ми беремо початок 17 століття, коли були продуктивними багато суфіксів, але не всі суфікси могли вживатися з цією чи тією основою, тому до Умані, будемо так, приліпився суфікс «ець». Відповідно, це все кодифіковано уже у прізвищі «уманець». Уманчанин, ви ніде не знайдете такого прізвища. Ну і відтак ми маємо форму множини «уманці». Про це свідчить, до речі, багато пам'яток, і не тільки україномовних, а і польськомовних, і тих самих навіть російськомовних. Бо варіант «уманці» функціював в українській мові упродовж 17, 18, 19 століть. І от, власне, ми підходимо до того часу, коли наприкінці 19 століття саме в Російській імперії по відношенню до російських міст почала сточитися суперечка, а як називати жителів їхніх міст правильно? Той чи той суфікс обрати. Ну, на українську мову, я скажу вам, це так не поширилося, але ми справді можемо спостерегти. Наприклад, в інтернеті є такий онлайн-ресурс, як Library.ua. І от якщо ми зробимо запити, уманці і уманчан, ми побачимо разючу відмінність. На уманці буде 78 слово вжитків, а на уманчани тільки 13. І ці 13 будуть розбиті таким чином, що два випадки припадає на газету «Львівський голос» і «Жовківську газету», а 11 на Умань періоду окупації Другої світової війни. Але ж домінувала форма уманці. Як ми все-таки стали уманчанами? Тут потрібно завдячувати уже поствоєнному періоду, бо коли, кажуть, ця тема вже торкнулася і довелося читати відгуки, хоч я казав завжди, я ніколи відгуків не читаю, але добрі люди надсилають, і аж до того, звідки цей покруч уманці з'явився. Так от, покруч уманці, ви почули, не з'явився. Він у нас йде від початків. І аналіз усієї літератури і усієї періодики уманської засвідчив, що, наприклад, наша центральна газета «Уманська зоря», ну, я не знаю, чи її царство небесне, чи не царство небесне нині, але, принаймні, архів з 50-го по 80-ті роки зберігається у міській бібліотеці. Так от, ми маємо ситуацію, коли паралельно нібито починає вживатися форма уманці і уманчани, але ніхто не звертає уваги на те, що уманчанами називали жителів району. І особливо ця форма, я говорю зараз про уманчани, активується після 300-ліття святкування так званого 300-ліття воз'єднання України з Росією, бо, пригадуємо, тоді були укладені угоди із підмосковним містом Коломною, і місто потрібно було розбудовувати, і в місто приїхало дуже багато людей. Ну, зокрема, ми навіть можемо орієнтуватися на такий мікрорайон, як Нова Умань. І новоуманці були, що засвідчено у періодиці. І таким чином ми потихеньку ось під впливом, знову ж таки, ось цієї російської мови, бо це так нас обізвали у своїх зверненнях до міської влади, до районної влади із тодішньої Росії. І місцеве керівництво, яке було також вихідцями не з Умані, власне, почало активно послуговуватися цією формою. Однак ми маємо досить такі суперечливі дані навіть за ось цих 70, ну, там 60-70 років. У чому вони проявляються? Ну, всім відомий, наприклад, Григорій Храбан видрукував путівник «Умань». В україномовній версії 1968 року уманці ужито нібито історизм. Так? Тобто, що колись жило таке плем'я і вже його немає. Бо потім, коли переходить до радянської доби, переважно йде уманчанин.
Натомість видрукований цей же путівник російською мовою 75-го у тодішньому Дніпропетровську використовує тільки форму уманці російською мовою, тільки форму уманці і тільки в одному випадку засвідчено форму уманчане. Але суть у чому? Дивіться, я назвав 1975 рік. Тут є один невеличкий нюанс. Справа в тому, що на початку 70-х років, 72-го року, точніше, у Черкасах відбулася величезна нарада для місцевих газет, редколегій чи редакцій місцевих газет. І от наші редколегії було зроблено зауваження про те, що уманчани – це неправильно, якщо ви говорите про жителів міста. І газета стрімко починає із 73-4 років переходити на форму уманці. Однак це тривало недовго, бо 80-й рік уже газети засвідчують знову ж таки повернення до форми уманчани. Але ми для себе маємо усвідомити таке. Уманці утворено від умані, і це ті люди, які проживають у цьому населеному пункті. Уманчани – це ті люди, які проживають навколо Умані. Йдеться про адміністративно-територіальну одиницю таку, як Уманський район. І, наприклад, я із Дмитрушок, я є уманчанином, хоч я водночас є дмитрушківцем. Це та самі гіперогіпонімічні відношення, коли ви читаєте на вулиці Гайдамацькій, є банер такий про те, що то громадська організація «Черкащани Уманщини». Так, от ніби то парадокс, але в Черкасах проживають черкасці, але оскільки область черкаська, то вони нібито автоматично входять і у форму черкащани. Так само і ми. Той, хто проживає в Умані, є уманцем, але автоматично входить нібито у форму уманчани. А уявіть собі ситуацію з новоутвореним районом, коли христинівці, жашківці, маньківці стали тепер уманцями. Вони стали уманчанами, так? Бо увійшли до ось цієї структури. Натомість, оскільки вони є меншою за рангом адміністративно-територіальної одиниці, тому у них залишається своя питома назва. Гадати, не гадати, в мові, я казав, приживеться те слово, яке буде зручним. Але перед тим, як казати, чи це покруч, чи не покруч, ми маємо звернутися все ж таки до історії, подивитися і переконатися передусім у тому, що слово як було, так і залишається, нормально функціює, з нормальним значенням. Не потрібно робити так, як ми можемо спостерегти у сучасних підручниках чи посібниках з історії Умані про те, що події періоду визвольної війни і руїни то були уманці, а тепер уже стали уманчани. Наприклад, видавництво «Візаві», величезна подяка і Владиславу Миродовичу Давидюкові у тому, що вони усе ж таки спромоглися видрукувати періодику, тоді нібито загальноукраїнську, Російській імперії, газета там «Киянин», «Зоря», там, де є згадки про Умань. І ви зверніть увагу, що там жодного разу уманчанів немає. А це друга половина 19-го, початок 20-го століття. Тому пробуємо усе ж таки бути об'єктивними. Якщо ми проживаємо тут, ми маємо орієнтувати, ми уманці. Але якщо ми проживаємо поза межами Умані і входимо до ось цієї адміністративно-територіальної одиниці, значить ми є уманчанами як таким. Візьмімо хоча б для прикладу, раз ми перебуваємо недалечко від площі центральної, уявіть постійне звертання до тих, хто прийшов на площу. Шановні уманчани і гості міста. Я з Дмитрушок приїхав, я вже є гість міста. І водночас я є уманчанином. Це те саме, що в історії є парадокс про так зване татаро-монгольське іго – масло масляне. Тому не вдаваємося в ось такі перипетії, спробуємо логічно підійти до всього із розумінням. Хоч заборонити говорити і те слово, ну, ніхто абсолютно не може. Дякую.